Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. І далі коротко про головні теми випуску. В Миколаївських окружних виборчих комісіях утворилися черги. В Миколаївському центральному районному суді оголосили рішення у справі підозрюваних Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. В Миколаївських окружних виборчих комісіях триває прийом підрахованих бюлетенів та списків із дільниць. В окружних виборчих комісіях номер 127 та 129 утворились черги. Детальніше про це у сюжеті наших кореспондентів Вікторії Чернявської та Юлії Кускової. У приміщенні виборчої комісії 129-го округу, що розташований в адміністрації центрального району, черга. Тут Людмила Гюнашлі близько 11 годин чекає, аби здати бюлетені. У черзі її дільниця 99-та. Ми з півторого стоїмо тут. Ми з половини другої стоїмо тут для того, аби здати бюлетені, списки. Приміщення знаходиться в антисанітарних умовах. Пил, бруд, стільців немає, крісел немає, столів немає. Буфет, який тут знаходиться, в антисанітарних умовах. Булочки відкриті, тістечка, все, що там лежить, все відкрито. Що ще сказати? Це президентські вибори на вищому рівні. Бюлетені члени дільничних комісій привезли у мішках. На них вони сидять та намагаються поспати в очікуванні своєї черги. Стільців на всіх не вистачає. В іншому приміщенні перевіряють документацію та наявність протоколів і бюлетенів. Затримку членкиня окружної виборчої комісії Катерина Поспєлова пояснює технічними труднощами. Зі свого боку ми зробили все можливе для прискорення цього процесу, але в нас виникають великі проблеми із інформаційно-аналітичною системою вибори, яка обробляє протоколи в режимі реального часу через захищену мережу спецзв'язку. У нас виникли проблеми у зв'язку з тим, що ЦВК передало менше бюлетнів, ніж виборців на дільниці. У зв'язку з цим виникають проблеми при обробці в інформаційно-аналітичній системі. Друга проблема – це те, що підсумки голосування здавалися працівниками або членами ДВК з невеликою похибкою. Вони могли сказати, що проголосувало 500, а на момент закінчення в них було 497. Це теж викликає проблеми, затримки, і з кожною комісією ми розбираємося окремо, які помилки виявила система, яким чином їх усунути. У виборчій комісії 127-го територіального округу, що в адміністрації Заводського району, теж черги. Кожну дільницю представляє по 3 людини у супроводі поліцейських. Записали список. Список записались. Живий список, но... Записались у список. У список записались. Живий список, ну, трошки живий. Дуже довго приймають. Час. 3 години ночі вже. 12 годин ми сидимо. Можна було б, звісно, більше уваги приділяти людям, тому що у нас комп'ютер зависає там десь довго. За словами члена окружної виборчої комісії Павла Шведова, приймати людей почали швидше. Комісія працює відлагоджено зараз. Все йде добре, пішло. Було вночі, було тяжко. А зараз у нас швидко просувається справа. Кількість виборців бюлетенів, що не підлягають на врахуванню, нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, 53. Кількість виборців бюлетенів, визнаних недійсними, нуль. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Як минув день виборів і ніч підрахунку голосів, та які порушення виявили суб'єкти виборчого процесу за минулу добу, розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий під час прес-конференції «Підсумки дня виборів на Миколаївщині». Усього на Миколаївщині, за даними окружної виборчої комісії, проголосували 520 641 виборець. Це 59,7% від загальної кількості зареєстрованих.
За результатами паралельного підрахунку голосів представників опори виділили двох потенційних кандидатів у президенти України, які проходять до другого туру. Це Володимир Зеленський, який набрав за нашими підрахунками 30,1%, та Петро Порошенко 15,7%. Як ви бачите, похибка 0,7%. Якраз вона йде 0,7%. Ми можемо також пересвідчитись, коли будуть реальні результати офіційної центральної виборчої комісії, вони не будуть, я вас запевняю, відрізнятись. В кожному результаті вказана похибка. На третьому місці Юлія Тимошенко 13,3%, це 0,4%. Похибка у Юрія Бойка теж 0,7%, а четвертий результат у нього 11,5%. Серед представлених опорою результатів Дмитро Баштовий виокремив технологічного двійника Юрія Тимошенка, який має результат 0,6 голосів. Нам було важливо зрозуміти, наскільки спрацювала ця технологія двійників. Як ми бачимо, все ж таки вона спрацювала на 0,5% з похибкою 0,6% з похибкою 0,1%. Відповідно, як ми побачимо, все ж таки при такому напруженій боротьбі, великому ціні голосу, ці відсотки можуть реально стати фатальними. Ну, тобто ви бачите, і дуже впливовими. На дільницях Миколаївської області слідкували за виборчим процесом півсотні спостерігачів від громадянської мережі «Опора». А якщо коротко характеризувати взагалі порушення день виборів, а порушення були більш ситуативними, вони більше були розрізнені по різним дільничним виборчим комісіям, і ми не можемо сказати, що ці порушення вплинуть на результат волевиявлення або законність взагалі виборчого процесу, що можна заявляти о недемократичності. Плюс системного характеру ми можемо констатувати, що порушень не було. Підрахунок голосів на Миколаївщині триває. На встановлення результатів першого туру виборів ЦВК має 10 днів. Другий тур – 21 квітня. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському центральному районному суді оголосили рішення стосовно терміну дії однієї з інкримінованих статей підозрюваним Сергію Довженкову та Євгену Мефьодову, яких звинувачують у сепаратизмі. Звинуваченим інкримінують дві статті – 109 частина перша і 110 частина друга. Це посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 109 – важкий злочин, 110 частина друга – середньої тяжкості. За словами сторони захисту, правопорушення середньої тяжкості караються позбавленням волі строком до 5 років. Якщо підозрюваний знаходиться у в'язниці до вироку – 5 років, його звільняють від кримінальної відповідальності. Таке клопотання підготував адвокат Валентин Рибін на минулому засіданні. Сьогодні, 1 квітня, в судовій залі були присутні лише суддя, секретар та журналісти. Суд постановив. Суд ухвалив. У задоволенні клопотання захисника Рибіна Валентина Володимировича про звільнення від кримінальної відповідальності обвинувачених Довженкова та Мефьодова відмовити. Ухвала оскарження не підлягає. На цьому судове засідання оголошується перерва до 15 квітня 2019 року. Нагадаємо, йдеться про участь у мітингу біля пам'ятника десанту Ольшанського у 2014 році. Тоді, 28 березня, як стверджують свідки, до Миколаївського антимайдану долучилися учасники автопробігу «Одеса-Миколаїв». Серед них були підозрювані. Під час заходу, за словами прокурора, звучали заклики до сепаратизму та силової зміни державного устрою. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19 годині. Гарного вам вечора!